бачите, яка? От ви бачите, що я написала, тому що я вже втомлююся від того, що солі просто немає. І все. І перше запитання, яке приходять до прилавка, говорять: «Добрий день, чи є у вас сіль?» Підприємниця Тетяна Савіцька торгує на одному із хмельницьких ринків продуктами харчування. Каже, зараз звичайної солі немає. Продає лише пакетики солі з приправою та спеціальну сіль, яка дорожча. Така 20 гривень 200 грам, а така 40 гривень з приправками всяка сіль. Така морська сіль, вона в спеціальному упакуванні, вона по 32 гривні. А зараз дуже підвищена ціна на сіль. Я просто її не беру, тому що вона неадекватна. Сіль з приправами купує хмельничанка Олена. Жінка розповідає, шукала цей продукт, бо вдома закінчився. Тут я згадала, що я тут завжди покупаю таку складну сіль. Мені дуже вона подобається. Солі нема ніде, тут, в цьому районі. 30 гривень пачечка. І скільки тут грам? Я не читав навіть. Просто беру, бо треба. Кажу, що з Румунії завезли. Зросли ціни на сіль, бо завозять тепер її з Європи, каже головний спеціаліст сектору контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ігор Михальчук. Солі вітчизняного виробництва, ще вона залишилась, але її вже немає. Був Артемівський завод, який зараз не працює. Постачання солі відбувається з країн Європейського Союзу. Наскільки мені відомо, то Турція, Угорщина, Польща, Румунія. Продавчиня Лариса Порохненко розповідає, торгує зараз сіллю, яку привезли з Румунії. Каже, ціна 1 кілограма 30 гривень. За її словами, така сіль з'явилася 2 тижні тому. Люди беруть, розбирають. Ще була Артемовська, це ще були старі завози, які була, лежала на складах. І тепер вони ще до кінця довозять свою стару, свою сіль і все. А нових поставок, щоб нашої, то ще не було. Підприємство «Артемсіль» знаходиться у Донецькій області. Свою продукцію воно постачало по Україні. Зараз «Артемсіль» зупинило роботу через війну, розповів телефоном голова профспілки підприємства Андрій Попов. Государственне підприємство «Артемсоль» 7 апреля временно остановило свою роботу в связи з тим, що логістично невозможно було поставляти продукцию. Остатки продукции дилеры смогли вывести автомобильным транспортом, кто как. Сейчас готовой продукции на предприятии нет. Предприятие закрыто, и в его районе ведутся активные боевые действия. За словами Игоря Михальчука, на ціну солі впливає і вартість пального при транспортуванні. Ціна виросла на 10-15 гривень. Зараз можливий опт 28 гривень. Хоча державою не регулюється ціна на сіль, там вільні ціни. Саму ціну закладається транспортування. Дуже дороге транспортування. Як розповів Ігор Михальчук, з урегулюванням ціни на пальне стабілізується ціна на сіль. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.